Запобігти та протидіяти нелегальній міграції, а також перевірити дотримання іноземцями та особами без громадянства встановлених правил перебування в Україні. Така мета операції під умовною назвою «Мігрант» відбулася в Мукачеві. На якій підставі території України ви перебуваєте? Захід проводиться спільно працівниками Мукачівського міського відділу ДМС та працівниками Мукачівського відділку поліції. За весь період проведення операції в Мукачеві виявлено до десятка осіб, які нелегально перебувають в Україні. Посвідка. Зазначена дата видачі. Значить, дійсно. За період проведення операції нашими працівниками спільно з працівниками інших служб виявлено 6 нелегальних мігрантів. З них це один громадянин Бразилії, Румунія, громадянин Азербайджану, Грузії і громадяни Молдови. Також притягнуто до адміністративної відповідальності біля 11 осіб за порушення правил перебування іноземних громадян на території України. З них від цих накладено адміністративних штрафів і стягнуто до бюджету біля 20 тисяч. Такі перевірки влаштовують систематично, аби знайти і притягнути до відповідальності тих, хто порушує українське законодавство. Під час сьогоднішнього рейду були задіяні працівники поліції і наші працівники Мукачівського міського відділу Державної міграційної служби, де і було проведено ряд перевірок іноземних громадян.